На 6 голів сільських рад в мене вже підготовлені проекти підозр, направлені в прокуратуру області для погодження про притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 114 значком 1 і 366. Десь була думка про те, що зробити збір всіх голів сільських рад і тим 6 достойним громадянам вручити ці підозри при всіх.